Залишився місяць, аби чорнобильська петиція набрала необхідну кількість підписів. Потрібно 25 тисяч. Станом на обід 4 вересня вже є 22 тисячі 690 голосів, які потроху додаються. Нагадаємо, петиція створена проти постанови, згідно якої знімаються чорнобильські зони. Петиція розміщена на сайті Кабінету міністрів України. Називається «Про категоричну незгоду прийняття постанови Кабміну про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи», автор Андрій Линдюк. Найбільш активно до збору підписів поставились пенсіонери, які з перших днів реєстрації петиції почали звертатись до Коростенської публічної бібліотеки. Там всім бажаючим допомагали. Загалом же петицію може підписати будь-який житель України, при цьому маючи лише доступ до інтернету. Для цього не обов'язково мати чорнобильський статус чи проживати на зараженій радіацією території. Зацікавлені у цьому мають бути всі, адже із втратою статусу постраждалих територій, тобто зняття зони, населення буде позбавлене пільг і доплат. Це безоплатне харчування, чорнобильські відпустки, чорнобильські пенсії і так далі. Отже, аби петицію розглянули, потрібно трохи більше 2 тисяч голосів. Тому, якщо ви ще не підписались, але хочете, у вас ще є така можливість, а саме 31 день.